Всі місцеві бюджети Чернівецької області поступило 1 мільярд 592 мільйона гривень. В тому числі до загального фонду 1 мільярд 243 мільйона. Якщо порівнювати із тими поступленнями, які поступали минулого року, то збільшення пройшло на 40%. Якщо порівнювати, наскільки збільшився обласний бюджет, не по області, не по всіх радах місцевих, а тільки я маю на увазі обласний бюджет, на рівень рівень обласного бюджету збільшився в нас всього-навсього на 18%. Це означає, що дійсно децентралізація фінансового ресурсу пішла туди донизу, в місцеві органи влади. Звичайно, я також розумію, у вас, напевне, будуть запитання, бо цей фінансовий ресурс на сьогоднішній день нерівномірно розподілений. Але маємо на увазі, що з урахуванням тих всіх пропозицій будуть внесені корективи і буде коригуватися ще бюджет 2016 року, і ці питання будуть більш-менш врегульовані.